протягом півтора роки ми вже працюємо над проблематикою, яка називається реформа державного управління. І частиною цієї реформи є децентралізаційна. Сьогоднішній пакет, він не є повним, це не всі 10 законопроєктів. Тим не менше, це дуже важливі законопроекти. Це 4772, 4773, це ті, які спрощують процедуру добровільного об'єднання громад. Це 4676, це той, який вирішує питання добровільно об'єднаних громад, які вирішили об'єднатися не в межах одного району, а в межах сумісних районів. Тобто проблем дуже багато. Це проблеми старост. Тобто, чи староста має бути від одного населеного пункту, чи від кількох. Ми вважаємо, що все ж таки територіальні громади і ради мають самі вирішувати, наскільки їм адміністративний ресурс потрібен і куди кошти вони мають вирішувати самостійно, як їх витрачати. Тому ми дійсно всіх просимо підтримати весь законопроект. Серед тих законів, які є дуже важливими, також є і вирішення питань по адмінпослугам, і зарахування коштів від адмінпослуг саме до місцевих бюджетів. Ви могли переконатися, і нам не потрібно вже робити піар щодо того, наскільки децентралізація є важливою, бюджетна децентралізація і її успіхи є вже очевидними. Тому вважаємо, що все ж таки ми маємо рухатись далі. І те, що 159 громад минулого року були об'єднані, і це є успіхом. На жаль, на цього року у нас є проблеми щодо такої ж кількості, тобто динаміка не настільки вже є активною. Тому ми, як депутати, повинні законодавчо забезпечити цю реформу.